Доброго дня, пані та панове. Дякую за запрошення. Ну, враховуючи, що я не був обмежений керівниками Бандерівських читань в своєму виступі, я підготував розширене власне бачення майбутнього. Тобто частково в своїй промові я зачіплю рефлексії, які зараз є. Натомість я хочу висловити свою думку майбутнього і декілька тез як зовнішніх, так і внутрішніх. Для мене три основних тези, які мали б реалізувати Україна. Це деконструкція рефії, перша теза. Друга теза – упертя на власні сили. Третя теза – військовий союз. Трішки розкрию тему. Деконструкція теперішньої рефії, там, спадкоємниці СССР, Московщини. Це бачення було ідеологією українського націоналізму 20-го століття. Відповідно, це є вимогою 21-го століття. Повна ліквідація імперії іслам. Основне завдання – це вибити на сьогоднішній день, на мою думку, це основне завдання України – вибити з голів так званих західних союзників неподільність Росії. Бо що ми маємо у нас на сьогоднішній день? Сильна Росія, ні в якому разі її не можна рухати, бо вона сильна. Слабка Росія, в жодному разі її не можна рухати, бо вона слабка Росія. Тобто принцип, який зараз сидить в головах західних союзників. Неподільна Росія, Росія, яка має існувати. Тобто вони заперечують все те, на чому вони вибудували свій так званий цивілізований світ. Тобто свобода людини, свобода націй, визначення націй, все те, що вони декларують в організації як там, об'єднаних нічого, націй, те все, що вони декларують, вони тим самим заперечують сотням поневолених народів, які зараз є поневолені московитами. Тобто, це перше. Перші сигнали є, що відбувається тиша в так званих головах західних еліт, так званих, перепрошую, не треба цього слова, коли перший сигнал пішов з Лондона. Саме Лондон дав чіткий сигнал, а Лондон є один з найсильніших геополітичних центрів, так звана вісь британської корони, який дав сигнал, що Лондон і, тобто Великобританія, готується на випадок розкладу теперішньої рефії. Це дуже важливий сигнал. І ми бачимо, як себе поводив Лондон з часів перед початком війни. Я думаю, що наші діти, бо ми цього не застанемо, наші діти прочитають розсекречені дані переговорів, наприклад, Байдена в липні з Путіним в Швейцарії, де не була розмова близько 6 годин. Я не уявляю, що можуть говорити тет-а-тет президенти 6 годин. І саме після тої розмови Джонсон, тобто офіційний Лондон, почав сильно торпедувати підтримку України. Напевно, мій 6 чи мій 5, яка там не служба, поклала доповідь на стіл британській короні. Саме після того Лондон почав створювати вісь союзників Скандинавії, скандинавських країн, Польщі, України. Ми всі пригадуємо той мем УПА, Україна, Польща, Англія. Так? Все це відбувалося перед повномасштабним вторгненням. Тобто Лондон вчергово показує цілу світу і вчергово показує Україну, що він є вірний союзник, і він чітко бачить, яка би мала бути перспектива самої квазіутворення під назвою Російська Федерація. Наступне – партія на власні сили. Дуже добре, що ми маємо зараз союзників. Вперше з історії нашій ми маємо таких союзників, і вперше ми маємо союзника Лондона. За останні 300 років всі, хто були союзниками британців, війни не програвали. Це вселяє надію і оптимізм. І це навіть ми цього не хотіли, щоб він нашим був союзником. Пригадайте нашого президента минулого, який всі вибудовував так звані якісь там формати з французами і з німцями, тільки не з британцями, не з США. Тобто наперед з тими, хто відстоював інтереси Росії в Європі, в НАТО і в світі. Натомість ми маємо зараз союзника Британії, це дуже добре.
Але опертіона власні сили це означає, що нам союзник не диктує, як використовувати власні сили. На сьогоднішній день ви бачили новини і чули сигнали від газет офіційних американських, що коли почався так званий бунт Пригожина, того Вагнера, були сигнали всіх міністрів закордонних справ офіційному Києву про те, щоб Україна не наносила жодних ударів по території Росії. Ви бачили інформацію, коли заходив там «Свобода Росії» чи там ті корпуса в РДК на територію теперішньої Росії, то вже заяви були близько, там, здається, міністерство, що от ми побачили якийсь там кулемет наш бельгійський, чому він там вже опинився і тому подібне. Тобто ви розумієте, що союзники нам не дають померти, не дають нам програти війну, але вони на сьогоднішній день не дають нам виграти війну. І все, що вони роблять, це що була зараз війна дефензивна, але не офензивна. Тобто війна оборони, а не війна нападу. Війна на своїй території – це завжди програшна війна. Ізраїль всі війни своєї сучасної історії виграв тільки через те, що він зайшов на чужі території. Він забрав Єгипту величезну територію тільки після того, як він сів на сім переговорів і визнав право за ізраїльтянами існування ізраїльської держави. Так, військові третє, військовий союз. Моя позиція – НАТО – так. Але військові союзи окремими державами також так. Ми бачимо, що країна Польща, наш найближчий союзник і наш найближчий сусід, будучи країною НАТО, вони напряму роблять союзницькі угоди і напряму роблять союзницькі блоки. Ці блоки – це є Британія, ці блоки – є Штати. Зараз ми дуже зближилися з Південною Кореєю, нашим також природним союзником. Відповідно, Україна, окрім мети НАТО, маємо сьогоднішній день також заключити всі угоди з сильними світу цього. Це є Британія, це є Німеччина, це є Франція, Японія, Південна Корея тощо. Ми не знаємо, хто завтра. Ми бачимо, що зараз найбільшими нашими союзниками в вимірі до ВВП – це як скандинавські країни. Так само скандинавські країни, які найбільше виділяють кошти на підтримку України. Тобто те, що писавши Юрій Липа, Балто-Чорноморський союз, і саме це майбутнє має стати також закладеним нашу геостратегічну місію. Тепер, внутрішні питання, на мою думку, які би мали зараз розв'язати Україну. Це національна освіта, перш за все. Ніхто, ні Москва, ні Захід не допустить, щоб зараз міністром освіти в Україні був Іван Лук'яненко, який був 100 років тому. Бо саме ця людина зробить національну освіту. Національна освіта в Україні – це жах для Заходу і для Московщини. Тому що люди, вишколені національною освітою, це завтра Україна як мінімум в G20, максимум G8. Тому що в нас для того є всі передумови, в нас немає зараз поки що національної свідомості. Демографія. Ми маємо зараз демографічну яму, але я б на це дивився з двох точок, тобто не обов'язково песимістичної. Можливо, контроверсійною, можливо, вона потребує дискусій, але ми не маємо однозначно приставати на заклики, щоб ця територія була населена людьми незалежності походження, бо тут має бути багато людей. Для економіки, для росту економіки так, для того, щоб панувати на цій території, має бути виключно стільки людей, які б могли панувати на цій території. Ми мали 51 мільйон 30 років тому, з них половина – це була, ну, даруйте, це було біосміття, для якого Україна – порожній звук. І події Революції Гідності, події теперішньої війни показали, що пасіонарна частина, сильна, свідома, мотивована, світоглядна частина суспільства, вона перевертає не тільки Україну, вона перевертає весь світ. Як казав Бандера, він скаже «Слава Україні», інші мільйони відповідають героям слава. Це зараз говорить весь світ героям слава. Саме завдяки пасіонарній частині. Тому, де би зараз, що би треба було зробити, які кроки демографічному, відповідно, це я переходжу в
на 4-5 питання, які взаємопов'язані, і це економічні питання. Це адміністративна реформа і ринок землі. Що я маю на увазі під цим, я хочу трошки ширше все ж таки викласти цю позицію. Ринок землі, який на сьогоднішній день, це є закон, направлений на знелюднення України. Чому? Тому що поруч ми маємо Польщу, яка має закон про ринок землі, який направлений на те, щоб збільшувалася народжуваність в Польщі. Бо тільки українцям насаджують думку, що ринок землі – це є ринок. Насправді ринком може бути виробництво машин, ти можеш збільшити їх до мільйона, будівництво метрів квадратних ти можеш збільшити до мільйона, землі ти не збільшиш. Просто ти не можеш збільшити в рік гектарів землі, ну якщо ти не будеш окупантом і не підеш на чужі землі. Значить, відповідно, це не є жодний ринок землі. Що зробили поляки? Вони зробили 300 гектарів на одну сім'ю. Власником може бути лише фізична особа, тобто жодна фірма, і тільки там, якщо ти поруч живеш. Що це означає? Людина, маючи 300 гектарів землі, вона перше отримує свою сім'ю, і надважливо, вона захоче цю землю передати у спадок. У спадок. Тобто хоче він не хоче, свідомо чи не свідомо, він задумається над тим, щоб в нього була дитина. Що має зараз Україна? 10 тисяч гектарів землі може мати фірма заборонені на заході. Ну, країни, верніше, не на заході, а країни, які поважають себе, тільки фізичні особи. Це, до речі, не тільки Польща, це Швейцарія, Франція. Тобто, у нас 10 тисяч гектарів землі, це означає, що 10 тисяч гектарів землі не дають робочих місць. Жодних робочих місць. Зараз про сучасних технологій один комбайн, один трактор може розробити цих 10 тисяч гектарів землі. Якщо немає робочих місць, значить немає жодних перспектив на цій території людей, села вимирають, немає навчання, немає шкіл, відповідно немає магазинів, немає жодного бізнесу, тобто це знелюднення. Собі цього можуть дозволити таку поведінку в цій царині Канада, Казахстан, навіть так само Росія, Австралія, тобто мало заселені території, де великі терени землі, і там вони можуть собі дозволити вирощувати пшеницю, сою, кукурудзу. Європа все своє законодавство підпасувала під те, щоб там було і народжуваність, і в той же час величезна трудоємність. Вони пішли шляхом садівництва, ягідництва, виноградництва, тобто це забезпечення і робочі руки. Про те, що ми говоримо, як повернути тих же самих наших заробітчан, а земля завжди в уяві українця – це було те, основою його суспільства. І саме через землю, в соціальному, якщо брати вимірі, у нас було найбільше воїн. В соціальному вимірі, бо в національному вимірі я поки що не зачіпаю. Так, наступне, в контексті тих адміністративних реформ. Що таке адміністративна реформа на сьогоднішній день? Товариство, ми живемо в мозаїці, насадженій на москалями. Ми живемо якимись областями, районами, які ми ніколи не мали. Гетьманщина жила полково-сотенний устрій, військо Запорозьке низове, паланки в них були корінні, і це існувало до 18-го року. Міжвоєнний час москалі провели декілька адміністративних реформ для того, щоб підтасувати всю Україну під своє адміністрування. Всі наші області створені в 32-33 роках для того, щоб вони могли правильно організувати військову кампанію під назвою Голодомор української нації. Саме це було створено в ці всі області. Значить, адміністративну реформу провела успішно Польща. У них зараз є воєводство. І вони мають успішно розвиток держави. Не провели адміністративну реформу Румунія і Болгарія. Вона, будучи в ЄС і будучи в НАТО, вона далі вовтається на задвірках і далі частково симпатизує Москві. І Москва там має величезний вплив. Тому, відповідно, Україна має провести цю адміністративну реформу, яку в свій час провів Хмельницький. Чому Хмельницький це зробив? Тому що коли він сідав за стіл переговорів з поляками, поляками виставляли вимоги до
Хмельницького. Ну, давай поговоримо про два тих воєводства – Київський і Браславський. Щоб ви розуміли, Київське воєводство – це сьогодні, мабуть, половина України займало. І Браславський – це те, що зараз є Браславський район Вінницької області. Чи можна було говорити, що паритет був? Що зробив Хмельницький? Він провів реформу. Він взяв приклад від турків, де він перед тим побував. І він зробив близько 80 полків, може я помиляюся, історики поправлять. І коли він сів за переговори, він сказав, я не знаю, про що ви говорите. Про яке воєводство? Нема такого. Є наша конфігурація, є полки. І так, в такий спосіб він загнав поляків в глухий кут. Що зараз робить Москаль? Москаль зараз виходить на лінії Донецької області. Ми хочемо вийти на лінії Донецької області. Ми хочемо вийти на лінії Луганської області, якоїсь Криму. Так, вони нам сядь за 91 рік, коли ми проголосили незалежність в межах конфігурації УССР. Насправді, якщо б ми провели цю реформу в 90-х роках, зараз би мови такої не йшло. І ми договорили, про яку Запорізьку область ми говоримо. У нас є там Калінівський полк, у нас є там така-то Паланка, ще щось. Полк. Розумієте, це зовсім. І ми б мали таких самих полків, так як це зробила Польща. Польща, Франція, Каспіймір на територію з Україною і населенням до війни також була співмірна. В них близько 100-120 їхніх кантонів чи департаментів. Це все, вся європейська конфігурація адміністративна, вона впирається у військове, тож воєводство Франції в Польщі. Тобто ми в такий спосіб підготували Україну до довгої, виснажливої боротьби за своє виживання. Тобто військові цивільні адміністрації, де знаходиться 120 полків з іншими центрами, не так як зараз обласні центри. Теперішні обласні центри – це і центри русифікації України. Полтава, Черкаси, Дніпропетровськ, Політик. І подивіться, це все центр русифікації. Якщо ж ми забираємо, робимо цей полковий устрій, ми переносимо центри в Лубни, в Миргород, в Прилуку, в Ніжин, тобто в ті українські центри, де досі говорять українською мовою, і там ми відроджуємо ті маленькі наші козацькі, не маленькі козацькі містечка Гетьманщини. І навіть згадайте, що зараз говорить Пригожин, Путін і все решта. Вони говорять Бахмут, вони не говорять Артемовськ. Тобто ми насадили їм нашу назву Бахмут. Той, хто дає свої назви, той контролює територію. Так, має треба по-державницьки поступати. Тепер, відносно, я розповідаю швиденько, далі біжу. Зараз, я хочу відносно, дивіться, відносно англійської мови. Ми сказали про те, що мова є щит і зброя, це тут ніхто не ставить зараз під сумнів. Я ж зараз хочу висловити думку щодо іншого розуміння, чому ще вводиться англійська мова. У 1492 році в Саламанці іспанський друкар Антоніо Небріка презентував Ізабелі Кастильській перший зразок іспанської граматики. На що вона подивовано спитала, а для чого воно нам, якщо ти, друкар, декілька років назад подавав латиницю презентацію? Тут втрутився її духовний радник і наставник Ернандо де Талавера, і він відповів: підкорені народи мусять прийняти повинності, накладені переможцем, і серед них нашу мову. Мова – це та повинність, яку переможець накладає на переможного. Тобто, якщо ми виграємо війну, для чого ми воюємо? Щоб ми мали повинність англійську мову. Як ми хочемо відвоювати, вийти на кордони 91-го року? Ми маємо накласти ту повинність, як переможець, українську мову. І українською мовою має почати говорити не тільки українці всередині. Українську мову мають почати вчити всі навколишні сусіди, якщо ми говоримо про те, що ми є геополітичний центр. Але тотальна англізація, коли вона ще несе загрози, про які ми не говоримо, це окрім знищення української мови, це і знеюднення України. Я пояснюю чому. Держава, в якій є потреба знання чужої мови для власного виживання, слабка держава. Є безліч успішних країн світу, де живуть щасливі, вони реалізовані люди, які не знають чужої мови. Вони знають тільки власну мову. Про те, що мова щиту, я вже казав. Відповідно, що ми розуміємо, буде? Досконале знання англійської мови при соціально-захищеній моделі економіки.
олігархічній системі знелюблюватиме Україну. Звідси будуть українці виїжджати на заробітки. Тому Оксен Лісовий, що говорить? Нам не треба вища освіта, нам треба ПТУ, яке зараз модно називається коледжі, для того, щоб українець міг стояти біля верстату і знати, як користуватися якимось інструментом. І друге, щоб цей українець знав посередньо англійську мову, щоб це готовий рак білий виїжджав в Європу. І Європа побачила українців, вони побачили, що українці, окрім того, що це є сильна нація, українці ще й дуже податлива, класна нація, приїхали в Європу. Не вимагають ніяких прав, не виходять з пікетами, щоб дали їм якісь школи з української мови викладання, якусь церкву дали, якісь місця. Ні. Українці раз в рік виходять на День Незалежності своїм жовтим прапором, заявляють, що вони є українці, але не роблять таких погромів, як це роблять алжирці там, чи вихідці з Азії. Тобто українець є прекрасний біоматеріал для старіючої Європи. І відповідно оце, що вони зараз нам пропонують, це також є технологія, щоб звідси знелюднити територію, щоб звідси мільйони поїхали на захід. Тому, товариство, так, я ще маю декілька думок, можливо, я забагато взяв на себе інформації. Ще не так, то якщо буде ще я питання до що до Андрія одразу підходу питання маленьке. Корекція про адміністративно-територіальний устрій, де є повернення зразок Франції, там де своє департаментів місця на ту половину часу реформи, що зробили в 20-му році. Питання громади, ОТГ, їхні працюють, не працюють, це інше питання, це міський рівень. А всередині мають 100 районів зараз, 130 районів, включно з Кримом, з Донбасом. І там вже і по 6 районів, по 7 області. Чому, якщо просто не відбудувати області, залишити райони, воно щось вирішить питання? Дивіться, ми маємо для себе розуміти, що цю адмінреформу підпросовували під політико-економічні групи, які були в областях. Це були війни, типу там має вплив на Пустомити, той на Сутійники, той на Винники, куди їх приєднати, тому подібне. Тут ще мова йде про державницьке бачення. Нам важливо ліквідувати все, що нам засунула інша мозаїка окупанта. Тобто на сьогоднішній день ми, подивіться, ми живемо у вимірі. Ми можемо сперечатися, який Крим? Це унітарна держава, це буде область, чи це буде автономна республіка, чи це національна автономія татар. Але ми говоримо виключно в парадигмі, насадженої на Московії. Якщо ж ми там створимо 6-7, умовно кажучи, полково-сотельних устроїв, тоді ми можемо сказати, ну давайте добре в якомусь там в тому полку ми зробимо національну автономію для татар. А решта це буде напряму підпорядковуватися Києву. Бо що зробила Франція? Франція 100 років після Хмельницького зробила цю реформу. І вдумайтеся, основною мотивацією проведення цієї реформи, окрім зручності управління територією, це була впровадження французької мови повсякденне життя. Тому що Франція була настільки спрокатою, там було стільки мов, що вона не вводила свої мови. Тобто адміністративна реформа, окрім централізації, в доброму розумінні, тому що 120 полків сучасної мови – це 120 бригад, які будуть забезпечувати і фінансуватися своїми темпами. Плюс оперативність управління. І надважливо, родини і сім'ї, вони ж будуть знати, що мій центр знаходиться в Прилуках, знаходиться в Луднах там, чи в Миргороді. Тобто людина вже не їде в Полтаву, яка є центром русифікації. Вона досі залишається центром русифікації. І від неї треба забрати цей механізм, який зробили москалі 20-30-х років. Коли Ленін казав, каже, що таке Малоросія, що таке Україна? Це 15 городов Гетьманщини, які були центрами полкового строя Малоросії.